Привітання! У нашій мові є шмат слов, які визначаються своєю адметністю, але ми часто про їх забуваємо. Ось, до прикладу, як охарактеризувати чоловіка, який притримлюється ділового стилю? Можна сказати, що він самовітий. Коли говорка йде про риб, можуть сказати там самовітий сом, самовітий лінь, то це буде обозначати, що відкормлений і важкий. Есть так само значение «упевненный», «поважный», «спокойный», «удумливый». Але частей самовитым мы называем человека, який выглядая досыть упевненно, те еще мажного и дебелого человека. У дочинения до господарки так само можно ужить этот приметник. Коли уживается слово «самовитый» с «адмоуем не», то тады гэта будзе указваць на тое, што прадмет не валодае дастатковай якасцю альбо зусім не валодае пэўнай якасцю. Ну так, напрыклад, могуць сказаць: хата хоць і не самавітая, але ж свая. Гэта значыць, што яна можа не вельмі прыдатная, прыгожая з выгляду, не вельмі дабротная, але затое яна мае нейкую іншую якасць станоўчую. Слово «самавіты», не тяжко здогадаться, развелося от агульнославянской основы «сам», якая у свою чергу утворилася на базе індоєвропейського кореня «сем», что обозначає «один». А наступное слово уживается частей у малоприємної ситуации – «порушинка». Порушинка обозначає маленькую частинку чого-небудь – пылинку, наприклад, тую, что може потрапить у вока. Слово «порушинка», як лічать етимологи, напевно утворилося під впливом дієслова «порушить». А наогул етимологи схильні лічить, що гэтае слово обов'язано своїм походженням слову «порох», яке мело значення «пилу». Слово «порох» має давню історію, і у основі його утворення лежить індоєвропейський корень зі значенням «моросіть», «пирскать», «обсипать». Слово «порох» у значенні «пил» вживається у помніках старобілоруської письменності у кінці 15-го століття. Дорогі сябри, на сьогодні все. Жадаю вам доброго дня, удачі. З вами був Андрусь.